Знаєте, зараз на цю сцену вийде виконавець, хіт якої «Незламна» на Ютубі набрав вже більше, ніж 8 мільйонів переглядів. А її пісні бодрять так сильно, як і її прізвище. Зустрічайте вперше на сцені «Єдиного кварталу» Люся Кава. Там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним сім. Ваші обласки, Люся Кава. Слава Україні!